Наталка Полтавка. Дія перша. Картина перша. Село над рікою Ворсклою. Упродовж сцени вулиця, що веде до річки. Тут між хатами і терпелишина хата. Наталка. Виходить з-за хати з відрами на коромислі. Дійшовши до річки, ставить відра на березі. Ходить, задумавшись, потім співає. Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. О, як болить моє серце, а сльози не ллються. Трачу літа в лютім горі і кінця не бачу. Тільки тоді і полегша, як нишком поплачу. Що на полі, на пісочку, без роси на сонці. Тяжко жити без милого і в своїй сторонці. Де ти, милий чорнобривий, де ти, озовися? Як я, бідна, тут горюю, прийди, подивися. Полетіла б я до тебе, та крилець не маю, щоб побачив, як без тебе з горя висихаю. До кого ж я пригорнуся і хто приголубить, коли тепер нема того, який мене любить? Петре, Петре, де ти тепер? Може, де скитаєшся у нужді і горі і проклинаєш свою долю? Проклинаєш Наталку, що через неї утеряв пристанище? А може, плаче, може, й забув, що я живу на світі? Ти був бідний, любив мене, і за те потерпів і мусив мене оставити. Я тебе любила і тепер люблю. Ми тепер рівня з тобою. Я стала така бідна, як і ти. Вернися ж до мого серця. Нехай глянуть очі мої на тебе іще раз, і навіки закриються. Возний, ідучи повз Наталку, підходить до неї. Благоденственного і мирного пребивання набік. Удобна оказія предстала зділати особі предложення на самоті. Наталка, кланяючись. Здорові були, добродію, пане Возний. Возний. Добродію? Добродію? Я хотів би, щоб ти звала мене, те-то, як його, не вишеупомянутим іменем. Наталка. Я вас зову так, як все село наше величає, шануючи ваше письменство і розум. Возний. Не осем, Галочко, те-то, як його, хлопочу я, но желаю із медових уст твоїх слышати умилительное название, сообразное моему чувствию. Послушай, от юных лет не знал я любови, не ощущал возжения в крови, как вдруг предстал Наталке вид ясный, как райский крын душистый, прекрасный. Утробу всю потряс, кровь взволновалась, душа смешалась, настал мой час. Не в состоянии поставить на вид тобі сили любові моєї. Когда б я імів, те-то, як його, стілько язиків, скілько артикулів в статуті ілі скілько зап'ятих в Магдебурзькому праві, то і сих не довліло би на восхвалення ліпоти твоєї. Єй-єй, люблю тебе до безконечності. Наталка. Бог з вами, добродію, що ви говорите? Я річі вашої в толк собі не візьму. Возний. Лукавиш, те-то, як його, моя Галочко. І добре все розумієш. Ну, коли так, я тобі коротенько скажу. Я тебе люблю і женитись на тобі хочу. Наталка. Гріх вам над бідною дівкою глумитись. Чи я вам рівня? Ви пан, а я сирота. Ви багатий, а я бідна. Ви возний, а я простого роду. Та й по всьому я вам не пара. Возний. І зложені її в отвітних річах твоїх резони суть, те-то, як його, для любові нічтожни. Рце одно слово, люблю вас, пане Возний. І аз, вишеупомянутий, виконаю присягу о вірнім і вічним союзі з тобою. Наталка. У нас є пословиця: знайся кінь з конем, а віл з волом. Шукайте собі добродію в городі, панночки. Возний.
Бачив я многих, і ліпообразних, і багатих, но серце моє не імеють, тейто, як його к ним поползновення. Ти одна заложила йому позов на вічні роки, і душа моя єжечасно волають тебе, і послі нишпорної даже години. Наталка. Воля ваша, добродію, а ви так списьменна говорите, що я того не розумію, та й не вірю, щоб так швидко і дуже залюбитись можна було. Возний. Не віриш? Так знай же, що я тебе давно вже, тейто, як його полюбив, як тільки ви перейшли жити в наше село. Моїх діл околичності, возникаючі із неудобних обстоятельств, удержували суділати признання перед тобою. Тепер же читаю, тейто, як його благость в очах твоїх. До формального оприділення о моїй участі открой мені, хоча в терміні, партикулярну резолюцію. Могу лі, тейто, як його без отстрочок волокити, проторов і убитків получити вовічної і потомственної владіння тебе, движимоє і недвижимоє, імініє для душі моєї, з правом владіти тобою спокійно, безпрекословно і по своїй волі, тейто, як його розпоряджать, скажи, говорю, отвічай, отвітствуй, могу лі бить, тейто, як його мужем, пристойним і угодливим душі твоєї і тілу. Наталка співає. Видно шляхи полтавські і славну Полтаву, пошануйте сиротину і не вводьте в славу. Небагата я і проста, та чесного роду, не стиджуся прясти, шити і носити воду. Ти в жупанах і письменний, і рівня з панами. Як же можеш ти дружиться з простими дівками? Єсть багацько городянок, вибирай любую. Ти, пан Возний, тобі треба не мене, сільськую. Так, добродію, пане Возний, перестаньте жартувати надо мною, безпомощною сиротою. Моє все багатство єсть моє добре ім'я. Через вас люди почнуть шептати про мене, а для дівки, коли об ній люди зашепочуть, музика починає грати прелюдію. Возний міркує собі на думці, і смішні міни перебігають йому на обличчі. Наталка задумується. Виборний. З'являється на вулиці, іде й співає. Дід рудий, баба руда, батько рудий, мати руда, дядько рудий, тітка руда, брат рудий, сестра руда. І я рудий руду взяв, бо рудую сподобав. Возний. Даже і в повітовому суді, і по всіх присутственних містах униніє воспослідувало. Малійшая проволочка або прижимочка просителю, як водилось перше, почитається за уголовне преступлення, а взяточек – сиріч винуждений подарок весьма очень іскусно у істця ілі отвітчика треба виконючити. Та що й говорить, тепер і при некрутських наборах вовсе не той порядок ведеться. Трудно становиться жити на світі. Виборний. Зате нам, простому народові, буде добре, коли старшина буде богобоязлива і справедлива, не допускатиме письменним п'явкам кров із нас смоктати. Та куди ви, добродію, налагодились? Возний. Я намеревав, тейто, як його, посітити нашу вдовствуючу дякониху та, побачивши тут Наталку, зітхає. Остановився побалакати з нею. Виборний. Наталку? А де ж вона? Оглядається. Возний. Може, пішла додому. Виборний. Золото, не дівка. Наградив Бог терпелиху дочкою. Окрім того, що красива, розумна, моторна і до всякого діла дотепна, яке в неї добре серце, як вона поважає матір свою, шанує всіх старших за себе, яка трудяща, яка рукодільниця, що й себе, і матір свою на світі держить. Возний. Нічого сказати, то є то, як його, хороша,
І вже в такім возрасті. Виборний. Та й давно б час, та що ж, сирота, та ще й бідна, ніхто і не квапиться. Возний. Однако ж я чув, що Наталці траплялись женихи і весьма пристойнії. Наприклад, Тахтаулівський дячок, чоловік знаменитий басом своїм, ізучен Ярмолоя і даже знаєть Печерський лаврський напів. Другий волосний, тейто, як його, писар, із восьмачок, молодець, неубогий і продовжавший службу свою безпорочно скоро год. Третій – підканцелярист із суда по імені Скоробреха і многії другії. Но Наталка, виборний, що? Отказала, добре зробила. Тахтаулівський дяк п'є горілки багато і вже спада з голосу. Волосний писар і підканцелярист Скоробреха, як кажуть, жевжики обидва і голі. Ваша ці, проше, як хлистики, а Наталці треба не письменного, а хазяїна доброго, щоб умів хліб робити, і щоб жінку свою з матір'ю годував і зодягав. Возний. Для чого ж не письменного? Наука, те-то, як його, в ліс не веде, письменство не єсть преткновеніє, ілі поміха ко вступленню в законний брак. Виборний. Та чом же ви не одружитеся? Уже ж, здається, пора? Хіба в ченці постригатись хочете? Чи ще, може, суджена на очі не нависла? Хіба хочете, щоб вам на весіллі цю пісню співали? Ось слухайте. Співає. Ой, під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, як із ягодою, і просилася, і молилася, пусти мене, старий діду, на вулицю погулять. Ой, я й сам не піду, і тебе не пущу. Хочеш мене старенького та покинути? Ой, не кидай мене, моя голубочку. Куплю тобі хатку, і ще й сіножатку, і ставок, і млинок, і вишневий садок. Ой, не хочу хатки, ані сіножатки, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка. Ой ти, старий дідуга, і зігнувся, як дуга, а я, молоденька, гуляти раденька. Возний. Коли другії облизня піймали, то і ми остерігаємося. Наталка многим женихам піднесла печеного кабака. Глядя на сіє, і я собі на умі. Виборний. А вам що до Наталки, будто всі дівки на неї похожі? Не тільки світу, що в вікні, цього дива повно в світі, та до такого пана, як ви, у іншої аж жишки задрижать. Возний. Набік. Признаюсь йому в моїй любові к Наталці. Послухай, пане Виборний, нігде, те-то, як його, правди, діти, я люблю Наталку всею душею, всею мислію і всім серцем моїм. Не можу без неї жити, так її образ, те-то, як його, за мною слідить. Як ти думаєш, як совітуєш в таковом моєм припадці? Виборний. А що тут довго думати? Старостів посилати за рушниками та й кінець. Стара терпелиха не сунулась ще з глузду, щоби вам отказати. Возний. Охо-хо, стара не страшна, так молода, кир пугне. Я вже їй говорив, як то кажуть, на догад, буряків, те-то, як його, та де, ні приступу. Виборний. Що ж вона говорить, чим одговорюється і що каже? Возний. Вона ізлагають нерезонні, те-то, як його, причини. Вона приводить в довод знакомство вола з волом, коня з конем. Нарицають себе сиротою, а мене паном, себе бідною, а мене багатим, себе простою, те-то, як його, а мене возним. І рішительний приговор учинила, що я їй, а вона мені не рівня, те-то, як його. Виборний. А ви ж їй що? Возний. Я їй пояснив, що любов усе рівняють. Виборний. А вона ж вам що? Возний. Що для мене благопристойніша панночка, ніж проста селянка. Виборний. А ви ж їй що? Возний. Що вона, те-то, як його, одна моя госпожа. Виборний. А вона ж вам що? Возний. Що вона не вірить, щоб так дуже, те-то, як його, можна полюбити. Виборний. А ви ж їй що?
Возний, що я її давно люблю. Виборний, а вона ж вам що? Возний, щоб я одв'язався од неї. Виборний, а ви ж їй що? Возний, сердито, що? Нічого. Тебе чорт приніс, тейто, як його, Наталка утекла, а я з тобою зостався. Виборний, ой ви письменні, вгору дереться, а під носом нічого не бачите. Наталка обманювала вас, коли казала, що ви їй не рівня. У неї не те на серці. Возний, не те? А що ж таке є? Виборний, уже ж не що, другого любить. Ви, може, чували, що як вони ще жили в Полтаві і покійний Терпило живий був, то прийняв був до себе якогось сироту Петра Загодованця. Хлопець виріс славний, гарний, добрий, проворний і роботящий. Він од Наталки старший був годів на 3 або на 4. З нею вигодувався і зріс вкупі. Терпило і Терпилиха любили годованця, як рідного сина. Та було й за що. А Наталка любилась з Петром як брат із сестрою. От Терпило, понадіявшись на своє багатство, зачав знакомитись не з рівнею. Зачав, бач, заводити банкети з повидчиками, з канцеляристами, купцями, цехмістрами, пив, гуляв, шахрував гроші, покинув свій промисел, помалу розточив своє добро, розпився, зачав гримати за Наталку на доброго Петра і вигнав його із свого дому. І після, як не стало і посліднього цього робітника, Терпило зовсім ізвівся, в бідності вмер і без куска хліба оставив жінку і дочку. Возний, яким же побитом те-то, як його Терпилиха опинилася в нашім селі? Виборний, у Терпила в городі на Мазурівці був двір. Гарний, з рубленою хатою, коморою, льохом і садком. Терпилиха по смерті свого старого все те продала, перейшла в наше село, купила собі хатку і тепер живе, як ви знаєте. Возний, а ви ще речений Петро де, тейто, як його обрітається? Виборний, Бог же його зна. Як пішов з двору, мов у воду впав, чутки нема. Наталка без душі його любить, через його всім женихам отказує. Та й Терпилиха без сліз Петра не згадує. Возний, Наталка неблагоразумна, любить такого чоловіка, котрого те-то, як його, може й кістки погнили. Лучше синиця в жмені, як журавель в небі. Виборний, або, як той грек мовив, лучше живий хорунжий, як мертвий сотник. А я все-таки думаю, коли б чоловік добрий найшовся, то б Наталка вийшла заміж, бо убожество їх таке велике, що не вмоготу становиться. Возний, сердечний приятелю, возьмися у Наталки і матері хождєніє іміти по моєму сердечному ділу. Єжелі виграєш, тейто, як його любов к мені Наталки, і убідиш її доводами сильними довести її до брачного моєго ложа на законному основанні, то не пожалію тейто, як його нічого для тебе. Вір, без дані, без пошлини, кому хочеш, позов заложу і контроверсії сочиню. Божусь втім, єй же єй. Виборний, подумавши трохи. Що ж, спрос не біда, тут зла ніякого нема, тільки Наталка не промах. О, розумна і догадлива дівка. Возний, осмілься, ти умієш увернутись, тейто, як його хитро, мудро, недорогим коштом. Коли ж що, то можна і брехнути для обману, приязні ради. Виборний, для обману спасибі за це. Брехати і обманювати других – од Бога гріх, а од людей сором. Возний, о, простота, простота. Хто тепер, те-то, як його, не бреше і хто не обманюєть? Мню, єжелі би здесь зібралось много народу, і зненацька ангел з неба з огненною різкою злетів і воскликнув: «Брехуни й обманщики, ховайтесь, а то я поражу вас!» Єй-єй, всі присіли б до землі совісті ради, блаженна лож, єгда бивають в пользу ближніх, а то біда, тейто, як його, що часто лжемо, ілі ради своєї вигоди, ілі на упад других. Виборний, воно так, конечно, всі люди грішні, однако ж. Возний, що однако ж? Всі грішні, та ще й як, і один другого обманюють,
як того треба, і як не верти, а виходить кругова порука. Слухай, всякому городу нрав і права, всяка імеють свій ум голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс, лев роздирають там вовка в куски, тут же вовк цапа скубе за виски, цап у городі капусту псує, всякий з другого бере за своє, всякий, хто вище, то нижчого гне, дужий безсильного давить і жме, бідний багатого, повний слуга, корчиться, гнеться пред ним, як дуга. Всяк, хто не маже, той дуже скрипить, хто не лукавить, то ззаду сидить. Всякого рот дере ложка суха, хто ж єсть на світі, що був без гріха? Виборний. Воно то так, тільки великим грішникам часто і даром проходить, а маленьким грішникам такого завдають бешкету, що й на старість буде в пам'ятку. Картина друга. Терпелишина хата. Мати пряде, а дочка шиє. Терпелиха. Ти і знов чогось сумуєш, Наталко, і знов щось тобі на думку спало. Наталка. Мені з думки не виходить наше безталання. Терпелиха. Що ж робити? 3 роки вже, як ми по убожеству своєму продали дворик свій на Мазурівці, покинули Полтаву і перейшли сюди жити. Покійний твій батько довів нас до цього. Наталка. І, мамо, так йому на роду написано, щоб жити багатим до старості, а вмерти бідним. Він не винуватий. Терпилиха. Лучше б я була вмерла, не терпіла б такої біди, а більш через твою непокірність. Наталка. Кладе роботу. Через мою непокірність ви біду терпите, мамо? Терпилиха. А як же? Скільки хороших людей сваталось за тебе, розумних і зажиточних, і чесних, а ти всім отказала. Скажи, в яку надію? Наталка. В надію на Бога. Лучше посивію дівкою, як піду заміж за тих женихів, які на мене сватались. Уже нічого сказати, хороші люди. Терпилиха. А чому й ні? Дяк Тахтаулівський, чом не чоловік? Він письменний, розумний і не без копійки, а волосний писар і підканцелярист Коробрешенко. Чому не люди? Кого ж ти думаєш діждатись? Може, пана якого або губернського панича? Лучше б всього, якби вийшла за дяка, мала б вічний хліб, була б перше дячихою, а після і попадею. Наталка. Хоч би й протопопшою, то Бог з ним. Нехай вони будуть розумні, багаті і письменніші од нашого возного, та коли серце моє не лежить до їх, і коли вони мені осоружні, та і всі письменні, нехай вони собі тямляться. Терпилиха. Знаю, чом тобі всі нелюб'язні. Петро нав'яз тобі в зуби. Дурниця все те, що ти думаєш. 4 годи об нім ні слуху нема, ні послушання. Наталка. Так що ж? Адже і він об нас нічого не чує, та ми живемо, то й він жив, і так же пам'ятає об нас та боїться вернутись. Терпилиха. Ти не забула, як покійний твій батько напослідок не злюбив Петра і, умираючи, не дав свого благословення на твоє з ним замужество? Так і мого ніколи не буде. Наталка. Підбіга до матері, хапає її за руку, співає. Ой, мати, мати, серце не вважає, кого раз полюбить, з тим і помирає. Лучше умерти, як з немилим жити, сохнуть з печалі, щодень сльози лити. О, мамо, мамо, не погуби дочки своєї. Плаче. Терпилиха. Чуло. Наталко, схаменись. Ти в мене одна, ти кров моя. Чи ж захочу я тебе погубити? Убожество моє і старість силують мене швидше заміж тебе отдати. Не плач, я тобі не ворог. Правда, Петро добрий парубок, та де ж він? Нехай же прийде, вернеться до нас. Він не лежень, трудящий, з ним обідніти до злиднів не можна. Але що ж, хто відає? Може, де запропастився, а може, й одружився де, може, і забув тебе. Тепер так буває, що одну нібито любить, а про другу думає. Наталка. Петро не такий,
Серце моє за його ручається, і воно мені віщує, що він до нас вернеться. Якби він знав, що ми тепер бідні, з кінця світу прилинув би до нас на поміч. Терпилиха, не дуже довіряй своєму серцю. Сей віщун часто обманює. Придивися, як тепер робиться на світі, та й о Петрі так думай. А лучше, якби ти була покірна і мене слухала. Чи я тобі, дочко, добра не желаю, коли кого зятем собі вибираю? Ой, дочко, дочко, що ж мені почати? Де ж люб'язного зятя дістати? Петро десь блукає, може, оженився, може, за тобою довго не журився. Ти на те ведеш, щоб я не діждала бачити тебе замужем? Щоб через твоє упрямство не дожила я віку? Бідні сльози і перебори твої положать мене в домовину. Плаче. Наталка. Не плачте, мамо, я покорюсь вашій волі і для вас за первого жениха вам угодного піду заміж. Перенесу своє горе, забуду Петра і не буду ніколи плакати. Терпилиха. Наталко, дочко моя, ти все для мене на світі. Прошу тебе, викинь Петра з голови, і ти будеш щасливою. Але хтось мелькнув мимо вікна. Чи не йде хто до нас? Виходить. Наталка. Сама. Трудно, мамо, викинути Петра з голови, а ще трудніше із серця. Та що робить? Дала слово за первого вийти заміж, для покою матері треба все перенести. Скріплю серце своє, перестану журитись, осушу сльози свої і буду весела. Женихи, яким я отказала, в другий раз не прив'яжуться. Возному так одрізала, що мусить отчепитися. Більше, здається, нема на приміті. А там, серце моє чогось щемить. Почувши, що хтось наближається до дверей, береться до роботи. Увіходить Виборний, а за ним Терпилиха. Виборний. Помагай бі, Наталко, якся маєш, як поживаєш? Наталка. От живемо і маємося, як горох при дорозі. Хто не схоче, той не вскубне. Терпилиха. На нас, бідних і безпомочних, як на те похиле дерево, і кози скачуть. Виборний. Хто ж тобі винуват, стара? Якби отдала дочку заміж, то й мала б, хто вас обороняв би. Терпилиха. Я цього тільки й хочу, та що ж? Виборний. А що таке є? Може, женихів нема? Або що? А може, Наталка? Терпилиха. Та й бой горе. Скільки не траплялось, і хороші людці, так не хочу, та й не хочу. Виборний. Дивно мені та чудно, що Наталка так говорить. Я ніколи б од її розуму цього не ждав. Наталка. Так то вам здається, а ніхто не віда, хто як обіда. Терпилиха. Отак все вона приговорками та одговорками і вивертається, а до того, як іще придасть охання та сліз, то я і руки опущу. Виборний. Час би, Наталко, взятись за розум. Ти вже дівка, а не дитя. Кого ж ти дожидаєшся? Чи не з города ти таку примху принесла з собою? Там панночки дуже собою чваняться і вередують женихами. Той негарний, той небагатий, той неметкий, другий дуже сумирний, інший дуже бистрий, той кирпатий, той носатий. Та чом не воєнний, то щоб гусарин, а от такого перебору досидяться до того, що опісля на їх ніхто і не гляне. Наталка. Не рівняйте мене, пане Виборний, з городянками. Я не вередую і не перебираю женихами. Ви знаєте, хто за мене сватався. Чи вже ж ви хочете спхнути мене з мосту та в воду? Виборний. Правда, заміж вийти, не дощову годину пересидіти. Але мені здається, якби чоловік надежний трапився, то б не треба ні для себе, ні для матері йому отказувати. Ви, люди, небагаті. Терпилиха. Небагаті. Та така бідність, таке убожество, що я й не знаю, як дальше на світі жить. Наталка. Мамо, Бог нас не оставить, єсть і бідніші од нас, а живуть же. Терпилиха. Запевне, що живуть, але яка жизнь їх? Наталка. Хто живе чесно і гордується трудами своїми, тому і кусок черствого хліба смачніший од м'якої булки, неправдою нажитої. Терпилиха. Говори, говори, а на старості гірко терпіти нужду і во всьому недостаток. До Виборного.
Хоч і не годиться своєї дочки вихваляти, та скажу вам, що вона добра у мене дитина. Вона обіщала для мого покою за первого жениха, аби б добрий вийти заміж. Виборний. Об розуму і доброму серцю Наталки нічого говорити. Всі матері приміром ставлять її своїм дочкам. Тільки нігде правди діти, без приданого, хоч будь вона мудріша від царя Соломона, а краще від прекрасного Іосифа, то може умерти сідою панною. Терпилиха. Наталко, чуєш, що говорять? Жалій після на себе, а не на другого кого. Наталка. Зітхає. Я й так терплю горе. Виборний. Та можна вашому горю пособити. Лукаво. У мене єсть на приміті чолов'яга. І поважний, і багатий, і Наталку дуже собі уподобав. Наталка. Набік. От і біда мені. Терпилиха. Жартуєте, пане Виборний. Виборний. Без жартів знаю вашого жениха для Наталки. А коли правду сказати, то я і прийшов за його поговорити з вами, пані Терпилихо. Наталка. Нетерпляче. А хто такий той жених? Виборний. Наш возний, Тетерваковський, ви його знаєте. Чим же не чоловік? Наталка. Возний? Чи він же мені рівня? Ви глумитеся надо мною, пане Виборний. Терпилиха. Я так привикла к своєму безталанню, що боюсь і вірить, щоб була цьому правда. Виборний. З якого ж побиту мені вас обманювати? Возний Наталку полюбив і хоче на їй женитись. Що ж тут дивного? Ну скажіть же хутенько, як ви думаєте? Терпилиха. Я душею рада такому зятеві. Виборний. А ти, Наталко? Наталка. Бога бійтесь, пане Виборний. Мені страшно й подумати, щоб такий пан, письменний, розумний і поважний, хотів на мені женитись. Скажіть мені перше, для чого люди женяться? Виборний. Для чого? Для того. А ти буцім і не знаєш? Наталка. Мені здається, для того, щоб завести хазяйство і сімейство, жити люб'язно і дружно, бути вірними до смерті, помагати одно другому. А пан, котрий жениться на простій дівці, ще буде їй щирим другом до смерті. Йому в голові й буде все роїтись, що він її виручив з бідності, вивів в люди, і що вона йому не рівня, буде на неї дивитись з презирством і обходитись з неповагою. І у пана така жінка буде гірше наймички, буде кріпачкою. Терпилиха. Отак вона всякий раз занесе, та й справляйся з нею. Коли на те пішло, то я тобі скажу. Якби не годованець наш Петро, то й Наталка була б як шовкова. Виборний. Петро? Де ж він? А скільки років, як він пропада? Терпилиха. Уже років трохи не з 4. Виборний. І Наталка так обезглузділа, що любить запропастившогося Петра, і Наталка, кажеш, добра дитина, коли бачить рідну матір при старості, в убожестві, всякий час заплаканими очима, і туж умираючи від голодної смерті, і не зжалиться над матір'ю? А ради кого? Ради пройдисвіта, ланця, що, може, де в острозі сидить, може, вмер або в москалі завербували? Виборний, а за ним Терпилиха і Наталка разом. Де згода в сімействі, де мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона. Їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними вік живе. Терпилиха. Дочко моя, голубко моя, пригорнись до мого серця, покірність твоя жизні і здоров'я мені придасть. За твою повагу і любов до мене Бог тебе не оставить, моє дитятко. Наталка. Мамо, мамо, все для тебе стерплю, все для тебе зроблю, і коли мені Бог поможе усушити твої сльози, то я найщасливіша буду на світі, тільки... Виборний. А все-таки тільки, вже куди не кинь, то клин. Викинь лиш дур з голови, удар лихом об землю, мовчи та диш. Терпилиха. Так, дочко моя, коли тобі що і наверзеться на ум, то подумай, для кого і для чого виходиш за возного заміж. Наталка. Так я сказала вже, що все зроблю для тебе, тільки щоб не спішили з весіллям. Наталка. Сама.
Не минула мене лиха година, возний гірше реп'яха причепився, а здається, що Макогоненко до всеї біди привіться. Боже милосердний, що зо мною буде? Страшно й подумати, як з немилим чоловіком увесь вік жити, як нелюба милувати, як осоружного любити. Куди мені діватись, де помочі шукати, кого просити? Горе мені. Добрі люди, поможіть мені, пожалійте мене. А я от всього серця жалію об дівках, які в такій біді, як я тепер. Падає навколішки і здіймає догори руки. Боже, коли вже воля Твоя єсть, щоб я була за возним, то вижени любов до Петра із мого серця і наверни любов і душу мою до возного. Без цього чуда я пропаду навіки. Встає і співає. Чого ж вода каламутна, чи не хвиля збила? Чого ж і я смутна тепер? Чи не мати била? Мене ж мати та не била, самі сльози ллються. Од милого людей нема, одне люба шлються. Прийди, милий, подивися, яку терплю муку. Ти хоч в серці, та от тебе беруть мою руку. Спіши, милий, спаси мене од лютої напасти. За нелюбим, коли буду, то мушу пропасти. Дія друга, картина перша. Микола. Сам. Один собі живу на світі, як билинка в полі. Сирота, без роду, без племені, без талану і без приюту. Що робить, і сам не знаю. Був у городі, шукав місця, але скрізь опізнився. Думає. Одважусь у пекло на 3 дні, піду на Тамань, пристану до чорноморців. Хоч із мене і непоказний козак буде, то єсть же і негідніші від мене. Люблю я козаків за їх звичай. Вони коли не п'ють, то людей б'ють, а все не гуляють. Заспіваю лишень пісню їх, що мене старий запорожець Сторчогляд вивчив. Гомін, гомін по діброві, туман поле покриває, мати сина, мати сина, мати сина проганяє. Іди, сину, іди, сину, іди, сину, пріч від мене, нехай тебе, нехай тебе, нехай тебе орда візьме. Мене, мати, мене, мати, мене, мати, орда знає, в чистім полі, в чистім полі, в чистім полі об'їжджає. Петро виходить, він не бачить Миколи, співає. Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, лечу до тебе, моє серденько. Ти обіщалась мене вік любити, ні з ким не знаться і всіх цураться, а для мене жити. Ой, як я прийду, тебе не застану, згорну я рученьки, згорну я біленькі, та й не жив я стану. Микола. Та що ж ти за чоловік? Петро. Як бачиш, бурлака на світі, тиняюсь від села до села, а тепер іду в Полтаву. Микола. Може, в тебе родичі є в Полтаві або знайомі? Петро. Нема у мене ні родичів, ні знайомих, які будуть знайомі або родичі у сироти. Микола. Так ти, бачу, як і я, безприютний? Петро. Нема у мене ні кола, ні двора, весь тут. Микола. О, братіку, знаю добре, як тяжко бути сиротою і не мати містечка, де б голову приклонити. Петро. Правда твоя, брате, та я, благодарення Богу, до цього часу прожив так на світі, що нічим мене не уразить. Не знаю, чи моя однакова доля з тобою, чи от того, що й ти, чесний парубок, серце моє до тебе склоняється, як до рідного брата. Будь моїм приятелем. Возний і Виборний виходять з Терпелишиної хати. У Возного рука пов'язана шовковою хусткою, у Виборного через плече старостинський рушник. Микола і Петро отходять на бік. Возний з задоволеним лицем походжає. Виборний. До Миколи. Чом ти, йолопи, не кланяєшся пану Возному та не поздоровиш його? Адже бачиш, він заручився. Возний. З найкращою зо всього села і всіх прикосновенних околиць дівицею.
Виборний. Не скажемо, нехай кортить. Отходить. А це що за парубок? Микола. Це мій знайомий. Іде із Коломака в Полтаву на заробіток. Петро. Це старший у вашім селі? Микола. Який чорт? Він живе тільки тут. Бач, возний. Так і бундячиться, що помазався паном. Юриста завзятий і хапун такий, що із рідного батька злупить. Петро. А той другий? Микола. То Виборний Макогоненко. Чоловік і добрий був би, так біда, хитрий, як лисиця, і на всі сторони мотається. Де не посій, там і вродиться. І вже де й чорт не зможе, то пошли Макогоненка, зараз докаже. Петро. Так він штука? Кого ж вони висватали? Микола. Я догадуюсь, тут живе одна бідна вдова з дочкою. То, мабуть, на Наталці возний засватався, бо до неї багато женихів залицялось. Петро. На Наталці? Та Наталка же не одна на світі. Так, видно, Наталка багата, хороша і розумна? Микола. Правда, хороша і розумна, а до того і добра, тільки не багата. Вони недавно тут поселились і дуже бідно живуть. Я далекий їх родич і знаю їх бідне поживання. Петро. Де ж вони перше жили? Микола. В Полтаві. Петро. Жахається. В Полтаві? Микола. Чого ж ти не своїм голосом крикнув? Петро. Миколо, братіку мій рідний, скажи по правді, чи давно вже Наталка з матір'ю тут живуть і як вони прозиваються? Микола. Як тут вони живуть? Говорить, розтягуючи, немов собі на думці, розважає час. 4-й уже год. Вони оставили Полтаву зараз по смерті Наталчиного батька. Петро скрикнув. Так він умер? Микола. Що з тобою робиться? Петро. Нічого, нічого. Скажи, будь ласка, як вони прозиваються? Микола. Стара прозивається Терпилиха Горпина, а дочка Наталка. Я не знаю, хто ти, і тепер не питаюсь, а тільки послухай. Віє вітер горою, любивсь Петрусь зо мною. Ой, лихо, не Петрусь, лице біле, чорний вус. Полюбила Петруся, та сказати боюся. Ой, лихо, а за того Петруся била мене матуся. Ой, лихо. А що, може, не одгадав? Обнімає Петра. Петро. Так, угадав. Я, той нещасний Петро, якому Наталка приспівувала цю пісню, якого вона любила і обіщала до смерті не забути. А тепер... Микола. Що ж тепер? Іще ми нічого не знаємо. Може, і не її засватали? Петро. Та серце моє замирає, чує для себе великого горя. Братіку, Миколо, ти говорив мені, що ти їх родич. Чи не можна тобі довідатися про сватання Наталки? Нехай буду знати свою долю. Микола. Чом не можна? Коли хочеш, я зараз піду і все розвідаю. Ти скажи мені, чи говорити Наталці, що ти тут? Петро. Коли вона свободна, то скажи за мене, а коли заручена, то лучше не говори. Нехай буду один горювати і сохнути з печалі. Нащо їй споминати про того, кого так легко забула? Микола. Стережись, Петре, нарікати на Наталку. Скільки я знаю її, то вона не отого йде завозного, що тебе забула. Підожди ж мене тут. Іде до Терпилихи. Петро сам. 4 годи вже, як розлучили мене з Наталкою. Я бідний був тоді, любив Наталку без усякої надії. Тепер, наживши кривавим потом копійку, поспішав, щоб багатому Терпилові показатись гідним його дочки, а вмісто багатого батька знайшов матір і дочку в бідності і безпомочі. Все, здається, близило мене до щастя. І як на те, треба ж опізнитись одним днем, щоб горювати всю жизнь. Кого безталання нападе, тому нема ні в чим удачі. Правду в тій пісні сказано, що сусідові удається, всі його люблять, всі до його липнуть, а другому все як одрізано. У сусіда хата біла, у сусіда жінка мила, а у мене ні хатинки, нема щастя, нема жінки. За сусідом молодиці, за сусідом і вдовиці, і дівчата поглядають, всі сусіда полюбляють.
Всі сусіда вихваляють, всі сусіда поважають, а я марно часи трачу, один в світі тільки плачу. Микола вертається. Петро. А що, Миколо, яка чутка? Микола. Не успів нічого й спитати, лихий приніс возного з Виборним. Та тобі б треба притаїтись де-небудь. Наталка обіщалась на час сюди вийти. Петро. Як же я удержусь не показатись, коли побачу свою милу? Микола. Я кликну тебе, коли треба буде. Наталка виходить. Петро ховається. Наталка швиденько виходить. Що ти хотів сказати мені, Миколо? Говори швидше, бо за мною зараз збігаються. Микола. Нічого, я хотів спитати тебе, чи ти справді посватана за возного. Наталка сумно. Посватана. Що ж робити? Не можна більше супротивлятися матері. Я і так скільки одвилювалася і всякий раз убивала її своїм отказом. Микола. Ну що ж? Возний не взяв його враг, завидний жених. Не бійсь, полюбиться, а може і полюбився уже. Наталка докірливо. Миколо, Миколо, не гріх тобі тепер надо мною сміятись. Чи можна мені полюбити возного або кого другого, коли я люблю Петра? О, коли б ти знав його, пожалів би і мене, і його. Микола. Петра? Що за того Петруся била мене матуся? Ой, лихо, не Петрусь, лице біле, чорний ус. Наталка, заплакавши. Що ти мені згадав? Ти роздираєш моє серце. О, я бідна. Мовчить, потім показує на річку. Бачиш Ворсклу? Або там, або ні за ким. Микола. Показує в той бік, де Петро сховався. Бачиш ту сторону? Отже, і в Ворсклі не будеш, і журитись перестанеш. Наталка. Ти, мені здається, побувавши довго в городі, ошалів і зовсім не тим став, що був. Микола. Коли хочеш, то я так зроблю, що і ти не та будеш, що тепер. Наталка. Ти чорт зна що верзеш. Піду лучше додому. Іде. Микола. Не пускай її. Підожди. Одно слово вислухай та й одв'яжись од мене. Наталка. Говори ж, що таке? Микола. Хочеш бачити Петра? Наталка. Що ти? Перехрестись. Де б то він узявся? Микола. Він тут, та боїться показатись тобі за тим, що ти посватана за возного. Наталка. Чого йому боятись? Нам не гріх побачитись. Я ще не вінчана. Та ти обманюєш. Микола. Не обманюю. Приглядайсь. Петре, явись. Наталка, побачивши Петра, скрикнула. Петро! Петро. Наталко! Обнімаються. Наталко, в який час я тебе зустрічаю? Для того тільки побачились, щоб навіки розлучитись. Наталка. О, Петре, скільки сліз вилила я за тобою. Я знаю тебе і за тим не питаюся, чи ти любиш мене, а за себе божусь. Микола. Об любові поговорите другим разом, іншим часом, а тепер поговоріть, як з возним розв'язаться. Наталка. Недовго з ним розв'язатися. Не хочу, не піду, та й кінці в воду. Петро. Чи добре так буде? Твоя мати. Наталка. Перебиває. Моя мати хотіла, щоб я за возного вийшла заміж за тим, що тебе не було. А коли ти прийшов, то возний мусить отступитись. Петро. Возний, пан, чиновний і багатий, а я не маю нічого. Вам з матір'ю треба підпори і защити, а я через себе ворогів вам прибавлю. Я не поміч подам. Наталка. Я давно вже поклялась і тепер клянусь, що окрім Петра ні за ким не буду. У мене рідна мати, не мачуха, не схоче своєї дитини погубити. Петро. Дай Боже, щоб її природня доброта взяла верх над приманою багатого зятя. Наталка. Петре, любиш ти мене? Петро. Ти все-таки не довіряєш? Люблю тебе більше, як самого себе. Наталка. Дай же мені свою руку, будь же добрим і мені вірним, а я навік твоя. Микола. Ай Наталка, ай Полтавка, от дівка, що й на краю пропасті не тільки не здригнулась, а й другого піддержує. Виходять Возний, Виборний і Терпилиха. Виборний. Що ви тут так довго роздобарюєте? Возний.
О чом ви, теєто, як його бесідуєте? Терпилиха, побачивши Петра. Ох, мені лихо. Наталка. Чого ви лякаєтесь, мамо? Це Петро. Терпилиха. Це Петро? Свят, відкіля він узявся? Це Мара. Петро. Ні, це не Мара, а це я, Петро, і тілом, і душею. Возний. Що це за Петро? Виборний. Це, мабуть, той, що я вам говорив, Наталчин любезний, пройди, світланець. Возний. Так ти, вашець Петро? Чи не можна б, тейто, як його, убирати своєю дорогою? Бо ти, кажеться, бачиться, здається, між нами лишній. Наталка. Чого ж це він лишній? Терпилиха. І відомо лишній. Коли не в час прийшов, хати холодити. Петро. Я вам ні в чим не помішаю. Кінчайте з Богом те, що зачали. Наталка. Не так-то легко можна скінчить те, що вони почали. Возний. А по какой би то такой причині? Наталка. А по такій причині. Коли Петро мій вернувсь, то я не ваша, добродію. Возний. Однако ж, вашець, проше, ви рушники подавали? Сиріч, тейто, як його, ти одружилася зо мною? Наталка. Далеко щодо того, щоб я з вами одружилася. Рушники нічого не значать. Возний. Не прогнівайся, стара. Дочка твоя, тейто, як його, нарушають узаконений порядок. А понеже рушники і шовкова хустка суть доказательства добровольного і непринужденного єя согласія бить моєю сожительницею, то в таковом припадці станете пред суд і заплатите пеню і посидите на вежі. Виборний. Отак. Зараз до волосного правлення та і в колоду. Терпилиха. Батечки мої, умилосердьтесь. Я не отступлю від свого слова. Що хочете, робіть з Петром, а Наталку про мене зв'яжіть і до вінця ведіть. Наталка. Не докажуть вони цього, Петро нічого не винуват, а я сама не хочу за пана Возного. До цього силою ніхто мене не принудить. І коли на те йде, так знайте, що я навічно одрікаюсь від Петра і за Возним ніколи не буду. Микола. Що тепер скажуть? Виборний. От вам і Полтавка. Люблю за обичаї. Терпилиха. Вислухайте мене, мої рідні. Дочка моя до цього часу не була такою упрямою і смілою. А як прийшов, показує на Петра, цей шибеник, пройдисвіт, то й Наталка збожеволіла і зробилась такою, як бачите. Коли ви не випроводите від ціля цього голодранця, то я не ручаюсь, щоб вона й мене послухала. Возний і Виборний разом. Вон, розбишако, із нашого села зараз, і щоб і дух твій не пах. А коли волею не підеш, то туди запроторимо, де козам роги правлять. Петро, утихомиртесь на час і слухайте мене, що ми з Наталкою любилися, проте і Богу, і людям, звісно. А щоб я Наталку одговорював іти заміж за пана Возного, навчав дочку не слухати матері і поселяв несогласії в сім'ї, нехай Бог накаже. Наталко, покорися своїй долі, послухай матері, полюби пана Возного і забудь мене навіки. Обертається і утирає сльози. Терпилиха набік. Добрий Петро, серце моє проти волі за його вступається. Наталка плаче, Возний замислюється. Виборний. Що не говори, а мені жаль його. Микола. На чим то все це окошиться? Возний. До Петра. Ти, вашець, тейто, як його, куди тепер помандруєш? Петро. Я йшов у Полтаву, а тепер піду так, щоб ніколи сюди не вертатись. І ще пару слів скажу Наталці. Наталко, я для тебе оставив Полтаву, і для тебе в дальніх сторонах трудився 4 годи. Ми з тобою виросли і згодувалися вкупі у твоєї матері. Ніхто не воспретить мені почитати тебе своєю сестрою. Що я нажив, усе твоє. На, візьми. Виймає за пазухи завинені в лубок гроші. Щоб пан Возний ніколи не попрікнув тебе, що взяв бідну і на тебе і здержався. Прощай. Шануй матір нашу, люби свого судженого, а за мене отправ панахиду. Наталка. Петре, нещастя моє не таке, щоб грішми можна од його откупитись. Воно, показує на серце, тут. Не треба мені грошей твоїх. Вони мені не поможуть. Та бідою нашою не потішаться вороги наші.
і моєї жизні кінець недалеко. Схиляється на плече Петрові. Терпилиха. Підбігає й обнімає Петра. Петре, Наталка, обнімаючи Петра. Мамо, кого ми теряємо? Микола до Виборного. А тобі як він здається? Виборний. Такого чоловіка, як Петро, я зроду не бачив. Возний, виходячи наперед. Розмишляв я придовольно і нашел, що великодушний поступок всякої страсті в нас пересиліваєть. Я возний і признаюсь, що од рождения моєго розположен к добрим ділам. Но за недосужністю, по должності і за другими клопотами доселі ні одного не зділав. Поступок Петра толіко усердний і без примісу ухищрення подвигають мене на ниже слідуючеє. До Терпилихи. Ветха деньми, благословите, лі на благое діло. Терпилиха. Воля ваша, добродію. Що ні зробите, все буде хороше. Ви у нас письменний. Возний. Добрий Петре і бойкає Наталко. Приступіте до мене. Бере їх за руки, підводить до матері і говорить. Благослови дітей своїх щастям і здоров'ям. Я отказуюсь од Наталки і уступаю Петру во вічноє і потомственноє владіння з тим, щоб зробив її благополучною. До глядачів. По єлику же я, возний, то по привілегії, статутом мені наданої, заповідаю всім, де два б'ються, третій не мішайсь. І твердо пам'ятовать, що насильно милим не будеш. Петро і Наталка обнімають матір. Мати наша рідна, благослови нас. Терпилиха. Бог з'єдиняє вас чудом, нехай вас і благословить своєю благостію. Микола. От такові-то наші полтавці. Коли діло піде, щоб добро зробити, то один перед другим хапаються. Виборний. Наталка по всьому полтавка, Петро – полтавець, та й возний, здається, не з другої губернії. Петро. Наталко, тепер ми ніколи не розлучимось. Бог нам поміг перенести біди і напасті. Він поможе нам вірною любов'ю і порядочною жизнію бути приміром для других і заслужити прізвище добрих полтавців. Заспівай же, коли не забула свою пісню, що я найбільше люблю. Наталка. Коли кого любиш, того не забудеш. Цілує Петра й співа. Ой, я дівчина полтавка, а зовуть мене Наталка. Дівка проста, некрасива, з добрим серцем, не спесива. Коло мене хлопці в'ються і за мене часом б'ються. А я люблю Петра дуже, до других мені байдуже. Я з Петром моїм щаслива, і весела, і жартлива. Я Петра люблю душею, він один владіє нею.